Давайте будемо чесними. Більшість того, що нам впарюють через рекламу і піар-розсилки, не коштує і половини цієї вартості, яку за нею хочуть бренди. І не дивлячись на те, що в мене дуже багато косметики, це моя основна робота, і YouTube – це моя додаткова робота, і в цілому я просто люблю косметику, я все ж таки маю капсулу. В цій капсулі нема випадкового хайпу. Кожна формула робоча і продукт відпрацьовує кожен свій цент. Давайте покажу вам ті продукти, з якими неможливо виглядати погано. Тож я вас більше не затримую. І поїхали. Тож, в мене тут ціла косметичка, і якби завтра мені довелось позбутися усієї косметики, і я могла залишити лише лімітовану кількість продуктів, вони б залишились зі мною назавжди. Почати я хочу з бази. Я думаю, ви знаєте, що я не люблю бази, що я за догляд, але ці дві, абсолютно точно вартують вашої уваги. Перше, це ось така мініатюрка від Hourglass, і я майже впевнена, що я куплю повнорозмір. Мені дуже подобається, наскільки ця база стримує мій себум, і на неї тон лягає дуже красиво. Тобто, в моєму випадку з активною Т-зоною це той засіб, який подовжує стійкість моєму макіяжу і робить його привабливішим протягом більшої кількості часу. Да? І другий продукт – це ось така вітамінна база від Bobbi. І в мене, це я дістала нову запаковану, це запаска, в мене їх там дуже багато валяється, тому що я саме в таких форматах купувала, їх дуже зручно з собою возити у кейсі, бо банка якби важить і займає. А ось в такому форматі це прям супер. І давайте ми, мабуть, все ж таки сьогодні з вами зупинимось на ось цій, але я б залишила їх дві з однієї простої причини. Ця мені класно, дуже заматує шкіру, а от ось ця дуже класно її зволожить, якщо, наприклад, це зима і сезон опалення. Для мене вони рівнозначні, але вони виконують різні функції, і саме тому я б залишила їх обидві. І наступний продукт для моїх постійних глядачів, мабуть, буде дуже неочікуваним, тому що увесь минулий рік, майже в кожному другому відео, я хвалила сяючий тон від Mario. Я справді його люблю, і я б, якби могла залишити два тона, то він би був другим. Але так як я все ж таки маю комбіновану шкіру, Mario не завжди працює, тому що з цим тоном я можу вийти на дуже обмежену кількість часу, потім вже він дуже сильно сяє. І це менш універсально. Тому я зупинилась на цьому тоні, і я думаю, те, скільки його тут залишилось, говорить само за себе. Цьому тону менше, ніж півроку, і насправді в мене тонів, ви бачили скільки, тобто це показує, наскільки я його люблю, і от для себе, для життя, я майже завжди беру цей тон. Якщо мені треба кудись вийти, я знаю, що все буде супер, тому що цей тон ніколи в мене не лягав погано. Не на мені, не на інших людях. Я не знаю з ним проблем. І ось це продукт, в якому я впевнена, і саме тому, коли мені треба зробити макіяж для життя, я не думаю. Я беру цей тон і знаю, що в мене буде просто ідеальна шкіра, і не так активно буде сяяти, да, ніж як я візьму більш зволожувальний крем з більш таким сяючим фінішем, як Mario. Але для життя я, до речі, їх люблю ще і міксувати. Я можу додати трошки Mario, і тоді цей тон виглядає більш glow. Проте, якби треба було залишити один єдиний, я б просто не думала. Це був він, тому що коли я почала збирати цю косметичку, я знала, який тон я покладу одразу. Тут я не сумнівалась. І, дівчатка, я знаю, що цей тон досить складно дістати десь за теренами США, тому що це американський бренд, який, мало де представлений. Здебільшого, мені здається, що більшу частину своїх продажів вони роблять саме з офіційного сайту. Але якщо у вас є змога спробувати, от я б прям вам радила придивитися до цього бренду, тому що це дійсно якісний бренд, і це бренд, який створив, власне, візажист. Звісно, що зараз цими розробками займається не він, цим займається команда, його вже навіть нема в живих, але я дуже сильно довіряю, як правило, брендам візажистів, тому що візажисти, які працюють з людьми, вони знають реальні запити. Це не «ой, сьогодні модно це, завтра модно це, давайте
будемо підлаштовуватись під тренди. Це все ж таки більш практичні продукти, які, здебільшого робляться саме для життя, саме для людей. І от майже всі продукти, які я пробувала від цього бренду, мені дуже сильно подобаються. І я можу вам їх радити. В наступній категорії я теж ні хвилини не сумнівалась, але знаєте, я зараз подумала, мабуть, 80% того, що я вам покажу, я не сумнівалася. Є якісь продукти, які я прям думала, але в цій категорії я знала точно. Я б залишила ось цей консилер для зони під очима і ось цей консилер для перекриття недоліків. Консилер від Mario я не знаю, чи буде зараз видно вам. Його тут залишилось десь ось так. Це мій консилер на кожен день. Якщо мені треба нанести щось в зону під очима, це буде або він, або Armani. Але якось чомусь до нього рука тягнеться частіше, ніж до Armani, і тому я обрала саме його. А от коли справа дійшла до перекриття недоліків, в мене дуже довгий час фаворитом був NARS у шайбі. Вони стійкі, вони дуже криючі, з ними легко працювати. Але як тільки я спробувала ось цей консилер від Tom Ford, я зрозуміла, що я не хочу ніяких більше інших криючих консилерів, окрім нього. Цей консилер настільки класно зчіплюється з вашою шкірою, коли він вже застиг, що йому все одно, що ви там далі будете наносити, чи буде у вас там кремова корекція, чи що там ще у вас буде зверху, він нікуди з вашої шкіри не піде. Я йому довіряю як собі. Я з цим консилером знаю, що якщо я його нанесла на свої недоліки, ці недоліки не будуть підкреслені. Він мене не підведе, він не попливе, він не піде, він буде от рівно так лежати, як я його поклала, і при цьому він щільно перекриває. Тому в цій категорії я теж не мала сумнівів, от що б я 100% залишила. І я не знаю, чи вони зараз їх перевипустять, але я прекрасно розумію, що консилер – це не той продукт, який надто швидко закінчується, особливо, якщо ви його будете лише точково наносити, аби щось перекрити. І от доки вони там переформульовують, все розпродають, можна спробувати придбати цей консилер прям по хорошій ціні, по хорошій знижці, і на якийсь час просто закрити для себе питання для того, щоб щось перекрити. Я просто закохана в цей продукт. І коли справа дійшла до корекції обличчя, то я подивилася на все це чесно і сама собі зізналася, що кремовими продуктами в житті я майже не користуюсь. Якщо в мене є багато часу на збори, якщо це, знаєте, такий вайб, на щось налаштуватися, я знаю, що це вихідний день, що я просто релаксую, то, звісно, я користуюсь кремовими продуктами теж. Але якщо я знаю, що мені треба зробити щось дуже-дуже швидко, я жодної хвилини не думаю, тому що в мене є продукт, в якому я впевнена на 1 мільярд %. Я не знаю, чи ви здогадались, але це ось такі лімітки Hourglass. В мене їх 3 штуки. Лише це каже про те, наскільки я довіряю цим палітрам, наскільки сильно я їх люблю. І окрім цих 3 штук, в мене ще є ось така класична, на яку вже, чесно кажучи, соромно дивитися, по стану якої видно, наскільки часто я її використовую, наскільки часто я її люблю. І тому, якщо сказати чесно, то в житті, коли мені швидко треба зібратися, я дістаю ось цю палітру і нею закриваю усю корекцію. Абсолютно усю корекцію. Я ні про що не думаю. Я знаю, що результат завжди буде красивим, що б я не робила. Який би я пензлик не взяла, це просто вау. Єдине, що треба знайти свою, ту, яка хоча б 5-6 закривала по ваші потреби, і тоді ви теж в неї закохаєтесь. В моєму випадку це слонік, тому що здебільшого я все ж таки або на автозасмазі, або просто засмагла. І для мене все ж таки в мене є ще дракон, і він трохи світлуватий. Хоча в роботі я частіше, чесно кажучи, використовувала його, і він більше поюзаний. Але, наприклад, якщо мені треба цю палітру трошечки розбавити,
то я не цураюся залізти в пудру разом з рум'янами і таким чином там рум'яна трошечки світліше зробити, або бронзер так само. І все, це працює. Я просто ось сумісно проводжу по 2 рефілам одночасно, і це, до речі, можливо, допоможе вам. Можливо, у вас є така палітра, і ви не могли приборкати бронзер, просто спробуйте його поєднувати з пудрою. Все геніальне, це дуже просто. Але все ж таки текстури Hourglass здебільшого для шкіри, яка знаходиться в дуже хорошому стані і яка не є ультрамасною. Тому було б дуже дивно, якби я цього не згадала і сказала, що ці палітри підійдуть усім, тому що насправді вони підійдуть не усім. На дуже масній шкірі я б дивилася, в яких саме ділянках додати трохи лоску, щоб це виглядало красиво. І от якщо ми будемо говорити за продукти, які на будь-яку шкіру красиво ляжуть, за які я просто не думаю, незалежно від стану шкіри, знову ж таки, незалежно від пензлика, незалежно від настрою, від будь-яких обставин, ти просто береш пензлик і виходить красиво, то я не знаю, чи ви здогадались, але це ось ці 2 продукти. Це обидва продукти від Tom Ford, і з ними ніколи нема проблем. Ось цей бронзер, його навіть з пудрою не треба замішувати, тому що він навіть на дуже світлих дівчатах лежить дуже красиво. А на трошечки більш засмаглій шкірі його достатньо нашарувати, і він теж буде лежати просто приголомшливо. Ось ці рум'яна, у вас тут 2 в одному, точніше навіть 3 в одному, тому що ви можете нанести цей колір, а можете цей, а можете їх замішати між собою, і тоді виходить дуже красивий природній рум'янець, і це той колір, який пасує усім. Я не знаю людини, який би він не пасував. Ви можете приборкати цю палітру, і з ними ніколи нема проблем. Це теж запечені формули, як і Hourglass, і вони самі себе тушують, вони самі себе нашаровують, вони не заліпають, вони не створюють плям. І тому, якби я розглядала з точки зору прям універсальності, прям щоб для всіх підходило, я б рекомендувала саме ось це. Тому що незалежно від вашого типу шкіри, це буде красиво. Але персонально для себе я завжди обираю цю палітру, і якщо я їду кудись у подорож, ще щось, я обов'язково беру з собою якусь одну палітру Hourglass, і вона мені закриває усе. Я не хочу більше брати нічого, при тому, що в мене є дуже багато одиночних продуктів, які я обожнюю. Ось це я вважаю один раз витратитись і на пару років закрити для себе питання макіяжу, тому що макіяж ніколи не буде настільки ж легким, наскільки він з цією палітрою. І звісно, що якщо ми говоримо саме за суху корекцію обличчя, ми не можемо ігнорувати пудру, тому що, якщо ви не знали, краще завжди наносити сухі продукти на вже запудрене обличчя. Це мінімізує ризик десь щось там, знаєте, що у вас залипне, або якось не так нанесеться, або щось зніметься і так далі. І якби мене розбудили вночі, я б жодної секунди просто не думала, яку пудру я люблю найбільше. Вони її зараз зняли з виробництва, вона в мене лежить в запасці. Це пудра, яка годин 5 стабільно тримає мій себум. Да, вона з тальком, але я приймаю правила гри. Я сама обираю, чим користуватись, і мене це влаштовує. Я зараз її навіть купувати повторно не буду. Я спеціально купила у старій формулі запаску і сподіваюся, що поки вони в мене закінчаться, вигадають щось нове. Але як хорошу, достойну альтернативу, яку ви ще можете придбати, але по чуткам яку теж будуть знімати з виробництва, я можу запропонувати вам ось цю пудру від Chanel. Вона чудова. Вона набагато тончіше лежить, ніж ось ця від Fenty. Вона прям, просто вуаль. Вона невагома. Її не видно на шкірі. І через якийсь час, навіть якщо ви її нанесли дуже-дуже багато, вона всідається і імітує вашу шкіру, і її просто на ній не видно. Я була готова співати оди цій пудрі, коли вперше її спробувала. З тих пір я пробувала її декілька разів, і я її все ще люблю. Але єдина причина, чому я в житті використовую Fenty, це те, що Fenty довше тримає себум. В пудрі від Chanel тальку нема. І всі дівчата, в кого жирна шкіра, вони мене зараз зрозуміють. Нам не підходять пудри з мікою. Однак, ця пудра, навіть маючи, точніше не маючи у складі тальку, красиво лежить на комбінованій шкірі. На дуже масну шкіру це сумлінне питання, але я думаю, що в принципі теж
правда, за умовою того, що ви будете оновлювати макіяж. Тому що я проти додаткового нанесення продуктів протягом дня. По-перше, це робить макіяж брудним. По-друге, я вважаю це не дуже корисним для вашої шкіри, тому що просто уявіть, вона виокремлює себум, і ви замість того, щоб цей себум прибрати, його назад туди кудись вбиваєте і ще й новим шаром косметики. Тому я не припудрююсь в житті, і для мене критично важливо, щоб пудра тримала довго. І от я знаю, що ця пудра мені протримає 5-6 годин. Але якщо мені треба, щоб моя шкіра не блищала там умовно 10, я просто візьму матуючі серветки, протру обличчя матуючими серветками і далі піду жити своє розкішне життя з цією пудрою. Тому обирати вам, точніше, вже, мабуть, не обирати, але я думаю, що десь на стоках ще можна знайти стару версію. Я не могла її просто не згадати, тому що якщо ми говоримо, чим я дійсно користуюсь нею. Цією теж, але лише якщо мені макіяж потрібен на обмежену кількість годин. З бровами взагалі було найлегше, тому що тут я ніколи не зраджую. Ви бачите, які в мене брови, і я, знаєте, така вибірлива в бровах, тому що вони в мене, по-перше, дуже рідкі, ростуть хаотично, є певні проплешини, але з іншого боку вони дуже неслухняні. І от знайти продукти, які будуть фіксувати, тримати форму, як я хочу, але ще виглядати натурально – це цілий квест. І я думаю, що старічки цього каналу вже здогадалися. Це, звичайно, олівчик від Huda і гель від Benefit. Однак, ось цей олівець Huda зняла з виробництва. І, знову ж таки, я його показую лише по тій причині, що для мене на сьогоднішній день це найкращий олівець, який я пробувала. Він в мене лежить просто, коли дізналася, що його більше нема, я скупила все, що змогла знайти на стоках, і він в мене лежить. І навіть не тільки в моєму кольорі волосся. Тому що я обожнюю цей олівець. Він, просто фантастичний. Тут неймовірно тонкий грифель, який ідеальний саме для волоскової техніки. І якщо я не хочу прям будувати форму брів, я цим грифелем прям промальовую декілька волосків, додаю, закріплюю форму гелем і біжу по своїм справам. І навіть якщо я промальовую форму, знову ж таки, мені завжди так легко з цим олівцем працювати, що я просто кайфую. З моїми проблемними бровами, напишите в коментарях. З моїми проблемними брівми, боже, це сьогодні, що у нас урок з української мови. Коротше, я маю дуже проблемні брови, і от щоб їх заповнити, мені прям треба постаратися, і не з кожним олівцем мені легко працювати, щоб він не занадто багато давав, але водночас будував форму. Є свої моменти. І оцей олівець я обожнюю саме за те, що з ним завжди ультралегко. Однак, враховуючи, що його зняли з виробництва, знову ж таки, я його показую, тому що це мій фаворит, тому що я дійсно ним користуюсь. Але ви його вже не зможете знайти. І тут я подумала, який з нових олівців, які я зараз використовую, які ще є у брендів, і які ви можете придбати, я використовую найчастіше. І, знаєте, так було несподівано, але це олівець з одного з відео про все обличчя перших вражень. Це ось цей олівець від Haus Labs. Я чомусь його прям полюбила. Тут, звичайно, грифель вже не такий тонкий, і тут вже так з волосковою технікою не розгонишся. Однак мені з ним справді легко, і в більшості випадків, коли я його використовую, я не відчуваю взагалі ніяких проблем. І тут взагалі нема конкурентів і ніколи не було. Вже дуже багато років єдиний гель, який не залишає мені плівки, чудово тримає, до якого в мене нема ніяких питань, це цей гель від Benefit. Я його люблю, я його повторювала не раз. Навіть на моєму каналі ви до цього бачили, в мене були мініатюри, зараз повнорозмір. Тобто я його постійно оновлюю, я без цього гелю, грубо кажучи, не живу. І це той гель, який, знову ж таки, повертаючись до теми відео, він підійде усім. Кожна жінка з ним зможе зафіксувати свої брови, незалежно від того, наскільки вони в неї не слухняні. Я в цьому впевнена. Він мене не підводив ніколи.
А от на категорії очей почалося найцікавіше, тому що я відкрила шухляду, в мене ціла шухляда, чисто присвячена продуктам для очей. Я вам тут залишу посилання, якщо цікаво, сходіть, подивіться. Там вже деяких продуктів, правда, нема, а деякі з'явились, яких там не було. Але в цілому я там показувала всі свої продукти для очей, які були на той момент. І от відкрила я цю шухляду і зрозуміла, що да, в мене є фаворити, да, в мене є ці палітри, які я обожнюю, які б я ні за що взагалі в житті не поміняла. Я б точно користувалась саме ними. Але якщо завтра все це моє зникає, вони ніби не настільки універсальні, прям щоб я кожен день ними хотіла користуватись. І тут я прям задумалась, тому що для мене несподіванкою стало те, що я вибрала палітру, за яку я навіть не думала. Ну, типу, я її відносила до фаворитів, але вона трохи не самостійна, проте від неї б я точно не відмовилась. І це була ось ця палітра від Yves Saint Laurent. І ви бачите по ній, по її стану, наскільки я її люблю. Саме після неї я придбала ще одну від них палітру, але там такого кохання не сталося, і я більше не купувала інші. Однак, коли ця закінчиться, я 100% її повторю, просто тому що вона фантастична. Кожен колір тут, він не зайвий. Кожен колір тут, він фантастичний. Спаркли просто неймовірної краси, і в цілому ця гама, вона ультра-універсальна. Ну от будь-яка дівчинка може взяти цю палітру і підкреслити будь-який колір очей. Однак, не всі люблять рожеві макіяжі, і тут вже стає питання в тому, що ж тоді обирати, якщо не рожеві макіяжі. І отут, можливо, для когось це не буде несподіванкою, тому що цю палітру я хвалила дуже багато і дуже часто. Вона в минулому році стала моїм відкриттям. Я її обожнюю всім серцем, і це звичайна Smoky Quartz. Вона прям фантастична. Але я одразу хочу проговорити, що якщо ви прям холодна-холодна, це навряд чи ваша історія, ці кольори теплуваті. Однак, якщо ви нейтральна, схильна до тепла або тепла, це, я не знаю кращої матової палітри у мене, ніж ця. Коли мені треба зробити красивий макіяж для життя, це 100% буде вона. З нею ніколи не виходить погано, з нею ніколи нема проблем, вона ніколи не заліпає, тому що в деяких інших палітрах Тома з темними прям треба подовше посидіти. Тут в мене такої проблеми нема. І я б ні за що не відмовилась би від цієї палітри, тому що тут на кожен день є все, що завгодно. І кутик затемнити, і стрілочку намалювати, і вечірній макіяж, і денний макіяж, і кольори дуже комплементарні саме мені. Але, повторюсь, якщо наш типаж з вами схожий, або ви хоча б там десь біля тепла були, то я думаю, що вам це теж сподобається. І я б ні за що від неї не відмовилась. І на повсякдень, я прям використовую її. І от сиділа я з цими двома палітрами і думала, як же людям пояснити, що я не можу зупинитись на одному виборі. Ніби як універсальний продукт, який має закривати все. І саме на цьому етапі я зрозуміла, що я то пропустила ще одну палітру. І з цією палітрою я завжди отримую компліменти і від вас, і в житті. Це палітра, яка прикрашає саме мене, і тому я б ніколи від неї не відмовилась. Це ось така палітра від Dior. І тут в нас теж не те, щоб вона дуже самостійна була, інколи прям хочеться в неї щось додати, і ніби як Tom Ford сюди вже трошечки підходить і там доповнює її. І таким чином, якби мені треба було залишити лише 3 палітри, це 100% були б вони. Ось ця палітра – це фієрія, свято, це дуже красиві вечірні макіяжі, або просто макіяжі, коли ти хочеш виглядати на мільйон. А ось це 2 – це для життя, це денний плюс вечірній макіяж. Те, чим я реально користуюсь в житті. Те, що мене дійсно прикрашає. Не просто красиві тіні, а тіні, які я розумію, що працюють на мене. І тому, якби я б залишила саме цих 3, тому що саме ними
я хочу користуватися у реальному житті, попри всю мою любов, наприклад, до палітр Наташі. Мені не завжди зручно туди йти, щось шукати, переходити, інколи занадто якісь яскраві кольори. І ось це моє життя. А все інше – це вже моя творчість, це вже моє самовираження. І така сама історія була з олівцями, тому що я не змогла обрати. І тут я залишила аж 3 олівця, тому що, повертаючись до палітри YSL, я дуже люблю бургунді макіяжі. Я вважаю це найкрасивішими макіяжами, але я розумію, що не всі їх люблять. І от я не можу залишити бургунді макіяж без цього фантастичного олівця від Шарлотти. Те, що він робить, це просто магія. Він дуже легко тушується, він класно стійкий, але в першу чергу це колір. Тут хороша якість і фантастичний колір особисто для мене. Я ним дійсно користуюсь, він мене дійсно прикрашає, і тому б я зупинилась саме на ньому, я не змогла б його позбутись. Так само я б не змогла позбутись ось такого олівчика від Make Up For Eva, і це в нас 608 номер. Це ідеальний коричневий, який, вам нічого не треба, вам треба тільки цей олівець. І для губ, і для очей, і для всього. Цей колір просто, він фантастичний. І в ньому немає ні тепла, ні холода. Він дійсно такий нейтральний, і він підходить усім. І ці олівці фантастично легко тушуються. З ними ніколи нема проблем. Ви зможете їх розтушувати в нуль, якщо, наприклад, десь щось робили не так. Але водночас я пробувала їх наносити на слизову, і ви не повірите, вони в слизовій теж тримаються. Це для мене було прям відкриття. Тому цей олівець, має бути завжди якийсь ще олівець в дереві. І якби я залишала один єдиний олівець у дереві, це точно був би він. Я тільки ним користуюсь у реальному житті з олівців у дереві. І, звісно, мені би був потрібен ще якийсь гелевий темний олівець. І тут я взагалі вже не думала. Це ось цей олівчик від Chantecaille. Для мене він, після того, як я познайомилась з брендом Chantecaille, став чимось беззаперечним. Тому що тут, по-перше, шалена стійкість, а в олівцях я шаную саме це. Я люблю, коли олівці дають мені результат, який мене не підведе. А по-друге, тут дуже ніжна і дуже приємна формула. Вона тануча, вона легко тушується, вона дає час попрацювати. Її приємно наносити в слизову. І взагалі цей олівець, прям став відкриттям вже цього року для мене. І я думаю, що він зайде в фаворити цього року, хоча рік тільки почався, але мені дуже сподобалась якість цього олівця. Але наскільки б якісні тіні не були, ми все одно не можемо про них говорити у якомусь відрізаному контексті від того, що має бути якась база. Має бути щось, що страхує вас у стійкості, у легкості тушовки, або навіть просто в житті, коли нема часу фарбуватися і треба щось мазнути. І в мене є 2 таких продукти, яких би я точно не позбулась. І, як ви розумієте по кількості, це б точно були продукти від Бобі. І це олівчик у відтінку Incandescent. І він насправді, знаєте, такий сліплячий, блискучий, тому що це... Як добре без тебе було? Чому ти знову мені псуєш відео? Вибачте, будь ласка. Ви знаєте, ще не було жодного, мені здається, відео, де її б не було. Так от, повертаючись до олівчика, я не знаю жодного іншого, точніше тіней в стіку, або в якій будь-якій іншій формулі, які будуть лежати настільки тонко, при цьому будуть настільки стійкі, але водночас як красиво вони будуть доохромити. Це просто волога повіка в реальному житті, яка дає мільйони різних красивих кольорів, і, я б не змогла її позбутись. І другий олівець стік, тіні в стіку, які ви постійно бачите на моєму каналі, які я в дуже багатьох відео показую, і так само я їх люблю в житті, тому що це колір без кольору, це база, яка спрощує життя і яка прям для мене є хорошою основою для всіх наступних етапів, після якої все красиво лягає. Це, звичайно, ці
від тієї ж Бобі, але вже у відтінку ваніла. Це такий красивий, класичний, матовий бежевий, який вам майже не дає кольору, але підсилює всі наступні тіні, які ви на нього наносите. І водночас, знаєте, подовжує звичайну стійкість і спрощує життя, тому що ви потім будете набагато легше працювати з сухими текстурами. Однак, хоча я вибрала Бобі, я все ж таки хочу ще зауважити один момент. Є ще одні тіні, яким я довіряю як собі, і до яких в мене справді постійно в житті тягнеться рука. І єдина причина, чому я не купила інші кольори, це те, що в мене зараз дуже багато відкритих кремових продуктів, і як тільки я закінчу хоч якусь кількість цих кремових, я обов'язково куплю в інших кольорах. І це рідкі тіні від Маріо. Ви теж від мене їх часто бачите, і я справді ними користуюсь в житті. Вони дуже красиво блюрять по віку, вони тісно стійкі, вони дають час попрацювати, з ними легко потім працювати, якщо на них щось нашаровувати. Коротше, я б точно залишила Бобі, тому що я не знаю чому, але це взагалі якийсь окремий всесвіт для мене. В житті я беру саме ці стійки, і в подорож я їх навіть брала, але от Маріо я теж хотіла відзначити, тому що його я теж люблю і теж використовую в житті найчастіше, якщо порівнювати з іншими, якимось кремовими засобами для очей. Ну і просто аби закохати вас у бургунді макіяжі настільки, наскільки в них закохана я хочу сьогодні вам такий міні-туторіал зробити на бургунді макіяж, який підійде під будь-який кольор очей і прикрасить будь-яку жінку. І, в принципі, виправдає кількість бургунді в цьому рейтингу, але це, якби я була макіяжем, я була б чимось з бургунді. Перше, це, звичайно, слизова. Я ватною паличкою її протираю, тому що мені треба, щоб каял добре ліг і не скатався. Після цього я беру олівчик від Шарлотти і ним вже малюю обидві слизові. Це, до речі, найлегший спосіб промалювати слизові, для того, щоб не сильно слізились очі. І ось це те, що ми вилізли, коли я ось так малювала, це не критично, тому що зараз я буду займатися саме тим, що відтушовувати олівець, адже якщо ви олівець нанесете виключно по слизовій, ви око звузите. У нас же зараз задача просто підкреслити колір, тому я прям підтушовую те, що в мене тут випадково вийшло, але на іншому оці я зараз це зроблю спеціально. І на верхніх повіках я роблю те саме, прям трошечки проходжуся вздовж війного ряду і відтушовую. Після чого беру вже згадані мною раніше ось ці тіні в стіку у відтінку ваніла і наношу їх на усю мою повіку. І одразу хочу сказати, дівчата, я забуваю в моменті деякі продукти проговорювати, але в описі завжди для вас є всі продукти. Я завжди вказую в описі продукти і дуже часто навіть ще й з тайм-кодами. Ну і звісно, далі не можу обійтись без цієї красуні, і ми зараз будемо робити ще не меншу красу. Для початку я на пухнастий пензлик набираю ось цей колір, який посвітліше. Обов'язково його впрацьовую. У них такі тіні, знаєте, і пилючні, і сипатись можуть, тому з ними треба працювати обережно. І проходжусь по складці, задаю мою форму. Також відтягую все це до скроні. Самими залишками, бачите, відтягую, не тяну багато кольору, просто тим, що залишилось на пензлику, і тим, що я можу відтушувати, трошечки відтягую. А далі беру вже щільно набитий пензлик, і цей самий колір буду наносити по усій моїй рухомій повіці, забивати її кольором. Чому я поміняла пензлик? Тому що зараз в мене інтенсивність кольору буде більше, а тушовку все ж таки мені треба максимально виводити у шкіру. Саме тому її я робила пухнастим пензликом. Після чого я цей олівець добре наточую. І вже добре наточеним олівцем буду проходитись по внутрішньому кутику. Наточила я його для того, щоб не було мазні, щоб я прям точково, як мені треба, могла пропрацювати. І набираю
Ось наш красивий бургундій. Обов'язково впрацьовую. Це темний колір, він може і буде проблемним, якщо з ним неправильно працювати. І тепер нашаровую оцю всю мою тушовку на верхній повіці. Я, до речі, коли відбирала продукти для очей, подумала про те, що, можливо, це пов'язано з тим, що я міленіал, і ми росли на таких, знаєте, яскравих макіяжах. Це була золота ера макіяжів. І для мене макіяж, в якому немає макіяжу очей, це вже не макіяж. Звісно, що це не обов'язково має бути ось так, але хоча б там трошечки війний ряд, або між вічку і віки. Ну, тобто це одразу повністю змінює вигляд. Хоча я дуже люблю голі очі і акцентні губи, так я теж можу вийти в житті. Однак саме через те, що я до категорії очей маю окрему любов, окремо я люблю макіяж очей, я залишила от стільки продуктів. Сподіваюсь, ви мені пробачите, але я реально це от заберіть в мене все, але це залиште обов'язково. Тепер я хочу ці два спаркла між собою замішати, прямо ось так на пальчику замішую їх і наношу на серединку рухомої повіки, відтягуючи прямо до самої брівки. І трошечки можу відтушувати ближче до кутика. Ну а для нижньої повіки я вже переходжу до того олівчика дуохромного, про який вам розповідала, і усю мою нижню повіку промальовую ним. І вже на цей олівець так само можу трошечки додати бургунді саме вздовж війного ряду, аби ще більше підкреслити колір очей. А от на пухнастий пензлик знову набираю цей світлий і ультралегкими рухами прямо проходжусь і втушовую в шкіру все це і заодно закріплюю ці тіні в стіку. І далі я хочу залізти в Dior, взяти ось цей самий світлий, набрати його на плотно набитий маленький пензлик і, звісно, нанести в кутик, відтягнувши у складку. Ну що, дівчатка, ось такий макіяж очей. Саме, якщо ми говоримо про тіні, в мене вийшов. Це мій улюблений макіяж. Як то кажуть, все геніальне, це просто. І це макіяж, який прикрашає будь-кого. І я буду рада, якщо ви напишете, чи він вам сподобався, чи будете ви його повторювати. Ну, а я пропоную переходити до туші. Ну і з віями, як ви знаєте, або не знаєте, будете знати, в мене не те, щоб краща ситуація. Вони в мене короткі і такі, знаєте, дивляться вниз. Ну, коротше, нічого особливого. І насправді я не можу виокремити якусь конкретну туш, але для життя я більше люблю коричневі або бургунді. І так як в нас сьогодні бургунді макіяж, я хочу зробити ще і бургунді вії. І знаєте що? Найбільше кольорові туші мені подобаються у Maybelline. Я вважаю цю туш однією з найкращих, до речі, в усіх кольорах, але от сьогодні вона нам створить гармонію в цьому макіяжі. Я трошечки за кадром додала пучків, я сподіваюся, ви мені це вибачите, бо це було б кощунство. В такий яскравий макіяж не додати ще вій, аби взагалі от він завершено виглядав. Давайте переходити до губ. І, звісно, якщо ми говоримо про губи, то тут 100% не могло бути одного продукту, тому що різні продукти виконують різні задачі, власне, як і олівці. Я вважаю, що хоча б 2 олівця має бути в косметичці. Один більш коричневий, один більш рожевий. В залежності від того, який у вас настрій і яка помада, відповідно, такий і олівець. І от мої топ-3, які прям вкрали моє серце, для когось, можливо, будуть не зовсім зрозумілі. Перший – це олівчик від Анастасії Beverly Hills, і називається він Deep Top. Я дуже люблю цей олівець, він такий дуже легкий у роботі, дуже легко тушується, ним можна прям зовсім немагомо зробити контур, можна трошечки яскравіше. І, звісно, він виглядає зовсім неперевершено. Далі, цим продуктом я, мабуть, нікого не здивую. Це вже, от, бачите, вже половинка залишилась, і це вже другий, і в мене лежить третій. От настільки це продукт, який я люблю, і це олівчик від Наташі у відтінку Ніна. Він вже такий
рожевий, але тепловатий. Я розумію, що не всім дівчатам це сподобається, геть не всім. Ну і останній олівець. Хто б міг подумати, взагалі мас-маркет? Але він просто вкрав моє серце. Знову ж таки, ми його з вами відкривали в «Усе обличчя перших вражень». І це просто неймовірний кольор, в якому ідеальне поєднання бежевого, рожевого, але при цьому трошечки з теплинкою на дуже холодних дівчатах. Це справді може бути зароди. Ну і 3 продукти для губ, які б я точно залишила. Я думаю, що першим я нікого не здивую. Він постійно на моєму каналі. Це Chanel у відтінку Boy. Ця помада йде з будь-яким олівцем. Ця помада йде абсолютно усім, просто вам до неї потрібен олівець. І от коли ви додаєте до неї той олівець, який ви хочете, тому що вона з кожним виглядає красиво, вона робить свою роботу, тому що вона вписується в усі макіяжі. От якщо я не знаю, який макіяж обрати, я обираю цю помаду. І я знаю, що вона підійде під усе. Другий продукт, який я хочу відмітити, який неймовірно волого, глянцево, бездоганно виглядає на губах. І це ось такі помади від Ріани. Я знаю, що дуже людей багато люблять її блиски. Мені вони теж подобаються, але ось це мені подобається набагато більше, тому що в них така, прям масляна формула. От вони просто тануть на ваших губах, вони ультразволожуючі, вони ультракомфортні, але при цьому як це гарно. Ну і бувають такі моменти, коли потрібна стійкість. І звісно, що 2 попередніх помади – це бальзамні помади. В них взагалі ніякої стійкості. І непогано б, що була б якась стійка помада. І помада, якою я, мабуть, я вважаю її найстійкішою, але водночас найкомфортнішою з усіх, що я пробувала за своє життя, це, звісно, рідка помада від Dior у 100-му відтінку. Я вам показувала її «Все обличчя Dior». Я не знаю жодну жінку, яку б я нею не фарбувала, і б виглядало погано, або б ця жінка сказала, мені не подобається. Цей колір підходить усім і дуже неймовірно красиво виглядає. І знову ж таки, ви можете вписати його в будь-який макіяж. В ньому ідеальне поєднання чогось більш коричневого і чогось більш рожевого, і при цьому він все ще залишається доволі нейтральним. Він не піде не в відвертий холод, не в відверте тепло. І саме за це я цю помаду люблю. Вона як і Chanel. Ви її пишете усюди. І в цьому макіяжі я б хотіла заспокоїти губи, тому що дуже яскраві очі. І я візьму олівчик від Анастасії, він такий самий спокійний і нейтральний по кольору. Ну і помаду, яка вписується в усі макіяжі. І я вам зараз це продемонструю. Ну і коли губи готові, я хочу запудрити зону під очима. І тут не могло бути ніякої іншої пудри, тому що, ви знаєте, мої оці заломчики рятує одна єдина, і по ній це видно. У мене вона в 2 кольорах, я її поновлювала, буду поновлювати. Тому я на пухнастий пензлик набираю цю пудру і ось так, втоптуючими рухами, трошечки прохожусь. І ось так виглядає макіяж, який я люблю дужче за все, тому що він і в житті, і на камеру завжди виглядає ідеально. Я сподіваюся, вам було цікаво подивитись на мій самий улюблений макіяж і на собі, і на інших. Ну і напишіть, що знаходиться у вашій косметичці, які у вас є, знаєте, такі ride or die продукти, які ви ні за що ніколи не поміняєте, тому що це класика, тому що це ваш такий, знаєте, святий граль. Мені справді буде цікаво почитати, можливо, щось у нас з вами співпало, а можливо, я щось візьму від вас, і це стане моїм найулюбленішим продуктом в наступному році. А поки що ось так. Це саме ті продукти, яким я довіряю на 100%. Я впевнена в них завжди. І я вам можу кожен з них рекомендувати. В них відмінна якість. Ну, а я дякую, що ви додивились до кінця. Побачимось в наступних відео. І па-па!